Админьтан, інженер, програміст, мотиваційний спікер, на візитівці якого було написано Добрий хлопець з Google», одного разу сказав, що мир в усьому світі можливий, якщо в кожної людини буде мир. Усередині він уважає, що цього можна досягти, якщо розвивати емоційний інтелект. А й правда, розвинений емоційний інтелект та емпатія це інструменти, які дають людям змогу бачити одне в одному не ворогів, а таких самих людей з уразливою душею. Вітаю! З вами Максим Рудич, і ви на уроці основ здоров'я. Пригадаємо з попереднього уроку, що таке емоції. Це одна з форм відображення мозком, об'єктивної дійсності, характерною рисою якої є суб'єктивний особистісний характер цього психічного процесу. Тож складниками емоційного інтелекту, на думку пана Чада Меньтана, є усвідомлення себе, а саме розуміння своїх емоцій, точної самооцінки, впевненості в собі. Керування собою сюди належить. Самоконтроль, чесність, добросовісність, гнучкість, прийняття нових ідей, самомотивація через задоволення від навчання, розвиток уяви, подолання труднощів, емпатія, що виражається в розумінні іншої людини, її почуттів, емоцій, співпереживань, турботі про інших. Соціальні навички, які проявляються в позитивному впливі на оточення, під час дистанційного спілкування ми також використовуємо емоції. Емодзі, смайли є популярним способом вираження емоцій у текстових повідомленнях, соціальних мережах, електронній пошті та інших видах онлайн комунікації. Ми використовуємо їх для емоційного відтінку до свого тексту, показуємо свій настрій або підкреслюємо той чи той контекст речення. Емодзі можуть виражати радість, смуток, сміх, здивування, злість, кохання та багато інших почуттів. А от американський мультфільм «Емодзі мові розповідає, що в нашому смартфоні існує ціле місто емодзі – текстополіс. Цей мультфільм своєрідне нагадування, що кожна людина унікальна та має право бути сама собою в онлайн світі. А також про важливість дружби та спільної роботи для досягнення цілей, безпеки в інтернеті тощо. Треба щось еді на смс ку відповісти, що порадиш Будь спок. Що? Надійшли геможі. Ага. Добре, буду спок. Вітаємо у потаємному світі ваших смартфонів. Де ми емоджі, живемо і працюємо тут? Кожен виконує свою роботу. Нове повідомлення викликаємо тю! А, кого мене? А, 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 що Він робить? Він не до емоцій Показує, що це за страшко. Треба його в ремонт віднести. Такого проколу в нас ще не було. Тепер Алекс піде і відформатує телефон. Якщо Алекс відформатує свій телефон, весь наш світ буде стати. Я відповідальності не боюся. Я напартачив, я все і виправлю. Я думаю, в нас усе вийде. Але тобі доведеться перенестись туди, де емоцій ще не бувало. На хмарку? І я проведу програмними шляхами. Звідси нікуди не здриснеш. На нас ботів нетькують. Як гадаєте, який емодзі відповідає картині Едварда Мунка Крик? А Б, В чи Г. Очевидно, що відповідь Г. Уміння розуміти свої почуття важливе для розвитку особистості. Тож як розпізнати свої емоції? Спостерігайте! Варто навчитися виявляти почуття і емоції, спостерігати зв'язок між думкою, що виникла, та емоцією. Або навпаки. Експериментуйте, визначте та назвіть емоцію. Спробуйте прийняти її та не намагайтеся одразу силоміць позбутися. Якнайкраще виявчіть її. Проживайте, не просто усвідомлюйте почуття, а приймайте і проживайте його доти, доки воно не вичерпає себе. Розвивайте вміння керування емоцією, гніватися, боятися, хотіти розбити все навколо. Це далеко не слабкість, а нормальна реакція на певний стан речей. Звичайно, коли ви гніваєтеся, то можете відчути зміни в своєму тілі. Як приклад, у вас може стискатися живіт, червоніти обличчя, стискатися кулаки тощо. Пропоную виконати вправу: переверніть аркуш паперу і намалюйте простим олівцем контур свого тіла. Пізніше використайте червоний олівець. Та укажіть кольором ті місця на вашому тілі, де відчувається гнів. Напишіть, що ви відчуваєте, коли гніваєтеся. Поставте відео на паузу та додайте помітки до малюнка тощо. Майте внутрішній світлофор, і наступного разу, коли ви розсердитеся, згадайте про нього. На червоний колір світлофора, як правило, водій водійка зупиняється. Тож і ви зупиніться. Зараз етап гніву, заспокойтеся та спробуйте знайти розв'язання проблеми. На жовтий колір водій-водійка пригальмовує і вирішує проїжджати або зупинитися. Тож зачекайте і ви, поміркуйте, порахуйте до десяти, знайдіть заняття, яке вас заспокоює. Побачили зелений колір, ідіть, їдьте, розслабте розум і відчуйте спокій та гармонію. Згодний з вами, що час від часу життя випробовує нас так, що неможливо почуватися комфортно. Негативні емоції, страх виснажують. Запам'ятайте цю анімацію, що на екрані, і просто знайте, що емоційні гойдалки це нормально. Оптимізм, натхнення, збудження, ейфорія, тривога, заперечення, страх, депресія. Паніка, капітуляція, відчай, надія, віра і знову оптимізм. Навчіться переживати ці складники динаміки настроїв. Стрес це загальна реакція організму на сильний зовнішній вплив. Він виникає в разі дії на організм чинників, стресорів, які порушують сталість нашого організму. Однак стрес адаптує наш організм до умов, що змінилися, та пристосовує нас. До конкретної ситуації відповіді організму на дію стресового фактору є часте дихання, підвищення кров'яного тиску, прискорене серцебиття, уповільнення травлення, потовиділення тощо. Збережіть наступні техніки заземлення від психологів та психологинь онлайн платформи Розкажи мені, щоб відчувати ґрунт під ногами. Визначте за шкалою від 1 до 10 рівень своєї тривоги. Якщо у вас стрес, поговоріть з близькими, спробуйте поспати за можливості, випийте теплого чаю або води. За можливості прийміть теплий душ або ванну, обійміть того, хто поруч. Залиште собі в день час без новин та телефона, попросивши заздалегідь близьких телефонувати в разі тривоги. Виконайте такі вправи. Підведіться на ноги та відчуйте, як вага вашого тіла тисне на ваші стопи. Поворушіть пальцями на ногах, перенесіть вагу з п'ятки на носок, з одного ребра стопи на інше. Спробуйте уявити, як ваші стопи щільно прилягають до підлоги, як вони міцно тримають ваше тіло. Заплюште очі. Відчуйте ногами підлогу, глибоко й повільно вдихніть через ніс, рахуючи до трьох, впустіть повітря до самого низу легень. Тепер повільно видихніть через рот, рахуючи до шести. Повторіть це мінімум чотири рази. Спробуйте зосередитися на рішенні будь-якої математичної задачі. Наприклад. Вирахуйте, скільки років вам буде у 2030 році. Визначте знову за шкалою від 1 до 10 рівень своєї тривоги. Відстежте, що змінилося у відчуттях, як змінилося дихання. У матеріалах під цим відео ви знайдете ще декілька цікавих вправ на гартування свого емоційного інтелекту. Виконуйте їх удома або в будь-якому місці, якщо вам потрібно заспокоїтися. Застосовуйте по черзі або підберіть для себе улюблені. Мистецтво знавчення Ольга Балашова каже, що мистецтво може впливати на наші емоції. Далі цитата: мистецтво працює з емоціями, саме за це ми його любимо. Можемо нічого не знати про автора чи епоху, але коли дивимося на твір мистецтва, відчуваємо емоції, і це однозначно нам подобається. Навіть якщо це емоція страху чи агресії, ми переживаємо їх у ситуаціях повної безпеки, у музеї чи картині галереї. Саме через мистецтво ми здатні розвивати власну чуттєвість. Кінець цитати. Це правда. Тож будьте собою. Та наповнюйте своє життя сенсами. А ще будьте сміливими, як ці стри-денсери. Ви, певно, їх бачили або в соціальних мережах, або поруч зі столичною станцією метро Хрещатик. Погодьтеся, емоції, які вирують довкола. Просто неймовірні. До того ж, координація рухів, яка напрацьовується в танці, впливає на розум, свідомість та емоційний інтелект. Музика також впливає на емоційний інтелект. Мозок у процесі слухання музики вловлює мелодійні та гармонійні закономірності і несвідомо прогнозує подальші дії. Якщо цей прогноз правильний, у кров надходить гормон насолоди дофамін. Женя Галич, український рок-музикант, лідер рок-гурту Оторвальд, презентував українською мовою пісню та саундтрек першого українського телесеріалу в жанрі серіаліті Київ в день та вночі. Каже, що Київ повинен звучати українською. Так він виражає свої почуття до міста через музику. Фоловерська спільнота відразу почала писати свої враження і емоційно висловлюватися. Це так файно. Радію, як дитина, бо обожнювала цей серіал та крутий саундтрек. У новому форматі слухати таке задоволення. Вау! Тож і вам бажаю накопичувати дофамін і бути лідерами-лідерками свого життя! Закріпіть знання, виконавши завдання, що міститься в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну!